Він традиційно є калькою, скажімо так, структури міністерства. Там дійсно є міністр, там є дійсно його всі заступники, там є дійсно директори департаментів. Але разом з тим, це, напевно, не більше десь там, мені здається, що це не більше, ніж 40% складу колегії. Поза ними є представники вищих навчальних закладів. Харківський національний, Київський національний, Київський політехнічний, представники Національної академії педнаук, представники роботодавців, представники громадського сектору. В нинішньому складі колегії є такий потужний громадський сектор. Він в меншості, але його голос дуже потужний. І я декілька разів писав про це на Фейсбуці. Колегія міністерства нинішнього складу насправді має дуже жваві дискусії. Вони інколи доходять, переходять певну межу, там доходять до образ. Але це якраз таки ознака того, що немає якогось загального добрямса, коли просто ми сидимо, піднімаємо руки і рішення проходять. Ця критика, між іншим, стосувалася і змісту підручників. Ця критика стосувалася якраз таки імплементації закону про вищу освіту.